Шановні студенти, дуже рад, що ви зайшли. От сьогодні у нас, в принципі, остання лабораторна робота, 12 тиждень. Через тиждень у нас буде 14 тиждень, це вже там кінець. Значить, він буде там у тому, щоб щось підняти, щось покращити, консультації за таким чином. Тобто я вийду онлайн, хто бажає, заходьте, можете здавати свої роботи прямо онлайн, щоб не знімати відео. От. В принципі, можна це робити. Якісь питання і так поміч і тому подібне, розумієте? І по МКР, і по цьому, в общем, коротше, я буду виходити в онлайн і все це робити. Да, а модульний контроль, коли конкретно буде і в якому форматі? Я так розумію, як було до цього? Конечно, конечно, а вже ж. Google форма? Да, Google форма, 13, це буде на слідущій неділі, на слідущому тижні, 13 тиждень. А, значить, замість лекції ми з вами пройдемося по всім питанням, ще раз це повторимо, буде запис, і ви тоді напишете, і після цього я там напишу всі ці запитання, ви запишете ці форми, як в прошлому разі, по вашим там варіантам і все. Зрозуміло, да? Значить, понятно. Ага. Да. Значить, про лабораторні роботи. Хто бажає підвищити оцінку, будь ласка, на стенді. Значить, що треба зробити для цього 7-ї лабораторної роботи? Шоста, там просто у нас кнопка вмикається, вимикається лампочка, цього достатньо для 6-ї лабораторної роботи. А от 7-ма, там треба, щоб у вас був один сенсор, у нас на стенді два сенсори. У нас датчик освітленості і датчик температури та вологості. Тобто можна або з цим зробити, або з цим зробити. І хоча б два актуатора. У нас на стенді актуатор перший, це у нас світлодіоди наші. Дайте я прямо покажу, де у нас ця камера. От наші, значить, оці от світлодіоди. Оце один світлодіод, він може бути червоним, зеленим та блакитним. Оце один актуатор. Другий актуатор, це у нас що? Це наш сервомотор, він може туди-сюди у нас обертатися. Третій актуатор, це у нас оця світлодіодна півнокольорова стрічка. І четвертий актуатор, у нас такий дисплей. Тобто, любий два актуатори виберете, а любий один з цих сенсорів, або датчик освітленості, або це датчик температури та вологості, і все, цього достатньо. Значить, у вас для того, щоб мінімум здати 7-му лабораторну роботу, у вас повинно бути усього 3 віджета. Значить, 2 віджета на керування, на актуатор, один віджет на індикацію, віджет на цей, на сенсор. Цього достатньо. Но, якщо ви зробите більше, зробите не 2 актуатора, там 3-4, не один сенсора, 2 сенсори, якщо це буде більше, там, на 2, на 3 бали і так далі. От. Якщо ви зробите, бажаєте ще підняти там свої бали, то ви можете всунути алгоритм всередині цієї інтернет-речі і зробити так зване, значить, граничне або межеве обчислення. Що це означає? Ну, наприклад, значить, от у вас оцей, значить, сервомотор. Він закриває або відкриває датчик освітленості. Його значення змінюється. Ну, наприклад, от давайте я вам покажу. Бачите, усе у нас датчик освітленості. Значить, якщо я його відкриваю, світло звеличується, і значення, оце значення, воно зменшується, розумієте? Якщо я його закриваю, то його значення звеличується. От. І можна написати прямо код всередині цього нашої ардуїнки, що коли оце освітленість там, допустимо, там 980 і більше, то тоді у нас темно, от, і ми вмикаємо ці, значить, наші світлодіоди на повну потужність. Ну, ось зробимо щось таке, розумієте, там, отак от ми, розуміли, да? Так, от таким чином. О. От, вони у нас білі такі. Так, є, да? Значить, коли навпаки у нас, значить, освітленість гарна, от зараз, бачите, вона зменшилась, то ми можемо знизити підсвітку, так би мовити. Бачите, зробити її там такою слабенькою. От, щоб це робилося автоматично. Зрозуміло, да? Тобто, от ви пішли сюди, наприклад, сюди закрили, і яскравість цих світлодіодів піднялася. І навпаки, пішли сюди, і яскравість світлодіода звеличилась. Тут я в рукопашну це роблю, розумієте, от таким чином або таким чином. От. А там це робиться, значить, можна це зробити обчислення всередині родини, це не складно, там, if, якщо більше, там то, робимо це, якщо менше, чим там, чим то, робимо це, зрозуміло, да? От. А можна зробити на рівні нашої хмари, значить, блін, це хмари, у цієї хмари там теж можна, хто бажає розібратися, то там вроді би, я сам це не спів там розібратися, там є алгоритми якісь алгоритми, де це можна витягнути туди. Тобто, що це означає? Ви у хмари подаєте свій рівень освітленості і пишете вже у хмарі. Якщо це число більше, ніж того, ви посилаєте команди на оці, от, значить, нашу стрічку, отаку команду. А якщо освітленість там менше того, то іншу команду. І таким чином змінюється яскравість. Це треба самостійно розібратися і так далі. Це буде ще більше балів. Тобто, коротше, у вас є такі, от, скажімо так, варіанти підвищення балів. Я потім розпишу за кожен, значить, актуатор і за кожен там сенсор, скільки там добавочно ви получите балів,
і там за внутрішню алгоритмику, і за алгоритмику на рівні хмари теж скільки ви получите балів. Таким чином ви можете там підняти ваші бали, якщо ви їх надобрали там через це, як його, МКР, і на попередньому, значить, нашому модулі. Зрозуміло, да? От такий от у нас. І на цьому ми закінчимо. Я буду точно знати, що інтернет-річ ви зможете зробити. Ви зможете купити цю платку, запрограмати її з мобільного телефона, де б ви не знаходились, хоч там у Америці, ви можете цією платою керувати і знати, що у вас в кімнаті вашої коїться. Тобто ви, наприклад, командировку поїхали в Європу, вдома поставили таку от штуку, і там ви щось можете вимірювати. От, освітленості такі чи інші. Можна, в принципі, купити таку штуку з камери, навіть фотографувати і посилати там на мобільний телефон, що у вас там в кімнаті все нормально, нормально і так далі. Розуміли, так? Значить, ми з вами тоді підемо далі. Значить, просто я вам повинен показати, значить, усі останні на цьому стенді, як з ним працювати, як працювати з дисплеєм, як працювати зі стрічкою і повністю з усіма блоками. І ви можете комбінувати, як вам заманеться, по вашому, значить, вкусу. Так, значить, ми заходимо сюди, не тут, от, ми заходимо сюди, значить, на нашу цю, на наш цей блок. От, і на нашому цьому блокі ми почнемо з самого початку, і я гадаю, що ми вспіємо зробити або все, або майже все. Справа в тому, що десь плоднесу 13 должен під'їхати у наш гурток. У нас гурток працює по п'ятницям. От, хто бажає, 606 аудиторія, можете туди заходити, там можна оцінку підняти запросто за це, тому що ви будете працювати з реальними такими штуками, трогати їх руками, оці от провода і так далі. В общем, у вас буде там доповнене знання, вони будуть відображатися у вигляді оцінки. От. Ну і ми різні там цікаві речі робимо, які не входять до цієї нашої програми. Хто бажає, приходьте. Так, все. Тоді, значить, що я повинен взяти? Я повинен взяти якийсь код. Можна що зробити? Можна зробити, взяти код, який, значить, з яким я працював на попередній парі, просто його дуже спростити. І ми ось цілково з нуля і з вами будемо це зробити. Хорошо, давайте ми так і зробимо. Значить, ми робили з попередньою парою, значить, firmware 4, значить, збережемо, як зберігти, як. І з іншим, це у нас буде що? Це у нас буде AI, хто у нас? 225, да, по-моєму? Так, AI 225. Пишемо, зробимо нову, значить. Да. Так, создать папочку AI 225. Пишемо, так. AI 225. От, і оце AI 225 ми збережемо всередині оце наш firmware. Так, так, ну нехай буде так, firmware 4. Так, є. Значить, тут я повидаляю все, що ми там напрацювали з ними. Значить, тик-тик-тик-тик-тик, цей таймер остається, сервер ми це все обираємо. Так, от це ми теж оставимо. Один. Це ми теж видалимо. Так, V8. Ага, це треба ставити. Так, таймер теж все. Сетап. Сетап це ми оставляємо. Блінк. Begin, blink ми теж оставляємо далі. Оце ми все прибираємо все. Це ми все зробили. Так, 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 ось сюди. Це ми теж вибираємо. Ага. І loop, blink, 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 поїхали. Так, ага, оце. Так, ну, в принципі, нормально, все дуже просто. Так, все. Ось у нас, значить, початковий наш код, який ми взяли, прямо скажемо так, V1, V13. Хорошо, value, ага. У нас там було не так, у нас там було от таким чином, от так от у нас воно було. Це було V2, а там було V1. От, Ctrl-C, і тут у нас от таким чином воно було. Так, а тут у нас було V1. Угу. V1, і тут ми ввели V1. От, Ctrl-C, ага. От. Ось щось таке, приблизно таке. Все інше, значить, наше мережево доступу, наш токен і також наше шифрування, значить, нашого проєкту, тут все це стається. Значить, програмуємо ми це діло. От, я гадаю, що там все буде правильно. Заходимо в наш телефон, йдемо ще далі, бачимо наші проєкти. Значить, в мене, бачите, на мобільному телефоні цілих 8 інтернет-речей. І тільки ця інтернет-річ, яка в даному випадку знаходиться онлайн, вона має таку зелененьку, бачите, лампочку. Тобто зараз вона працює. От зараз я її там, значить, перекомпілюю, от, і побачимо, все у нас буде гарно або ні. Так, скажіть, будь ласка, попередньо по 6-й лабораторній роботі є ось, які, поки не викомпілюється, якісь питання. Все нормально, все зрозуміло. Нема питань, гаразд. От.
Значить, якщо щось таке, пишіть, будь ласка, у групі, тому що, бо, моя головна задача, щоб ви вміли робити інтернет-річ. Все останнє не має особливого значення. Тому що інші там дані ви можете досить легко забути, от, а вміння воно остається на більш довгий час. Так, почекаємо зараз. Так, а я запустив запис? Запустив. Зараз, ні, воно досить швидко. Так, пішов. У нас програмування. Так, бачите, тут вже запущено це вікно, воно зарані запущено до того. Ну, зараз я вам покажу, як там це все. Ще раз, на всяк випадок. Значить, коли воно це все закінчується, воно спочатку пише, що воно питається пробитися до нашого Wi-Fi. І так і пишеться connecting. От бачите, connecting. Тобто у даний час. Потім після його під'єднання вона напише, що connected. Тобто воно під'єдналося. Якщо воно не під'єднається взагалі, то цього всього у вас не буде, останеться тільки оця одна строчка connecting і все. І ви можете навіть її не помітити, розумієте? Вона може йти за межі цього екрану. Це значить що? Що ви помилилися з межою, от, або щось в мене сказало, що воно не може під'єднатися. Ну, наприклад, студент один переплутав, написав А на 4 і 2 ГГц. Ну і він не мог попасти, ну таке вибивало. Так, ось ми щось там запрограмували. Далі вмикаємо наш телефон. Давайте ми на всяк випадок, значить, вийдемо. Так, чому він не виходить? І запустимо знову. Запустимо знову, значить, наш блінкавіт. І побачимо, воно у нас доходить до шмара. Ну, воно, по-перше, показує, що та доходить. От. От це у нас зелене. Значить, це є наш проєкт. Заходимо, це наш проєкт. Ми бачимо, що тут дуже багато усіляких там, значить, наших віджитів, котрі тут ні на чого не впливають, бачите. От. І тому ми що зробимо? Все це повидаляємо. Значить, заходимо, значить, у наш цей самий конструктор. І кожну цю штуку зайву ми видаляємо, значить, у відро, і це у відро, теж, і це у відро, да. Так, ага, угу. Да, корзину, так, і лошадь цю теж в корзину, і це віджит в корзину. Тут ми з попередньої групи просто тут ми все зробили, все ще таки можна, і запис залишився на ютубі. Тобто ви спокійно можете все побачити. І це теж. І так. Значить, що у нас залишилося? У нас залишилася одна єдина кнопочка, яка з'єднується з каналом V0. От. І цей канал V0 ми можемо побачити, що ми повинні зробити. От у нас Blink Right, значить, у нас є дві команди. Значить, перша команда, це у нас товстими великими буквами Blink Right. Це команда, яка пише з мобільного телефону в нашу інтернет-річ. Тобто справа наліво. Якщо нам треба навпаки, з нашої інтернет-річі щось передати в мобільний телефон, робиться інша команда. Не Blink Right, а Blink Virtual Right. Від слова віртуал, тобто ми пишемо не у заліза, а ми пишемо якийсь віртуальний простір, до яких відноситься хмара, ну, в якомусь вигляді наш мобільний телефон, то зрозуміло, да? Virtual Right навпаки, отсюди-сюди. Є таке діло. А просто райт – це з телефона у нашу залізяку. Зрозуміло. От вони дивимо таке направлення. Ми бачимо, що тут у нас канал нульовий, а тут перший. Тобто з нульовим каналом у нас ніхто не працює. Треба що? Треба його підкоригувати. Значить, пишемо тут, що тут у нас канал нульовий. От. Далі, тут підтвердження. Він приймає оці дані value V1 і потім повертає на телефон ці дані по іншому каналу, по V1. Значить, ми у нашому мобільному телефоні повинні поставити V1, і тоді ми це приймемо. Ну, нам це не потрібно. Тому це ми Blink Virtual Right просто ставимо на всяк випадок, він нам потім понадобиться. Це значить команда. V3 канал ми використовуємо для спеціального там малюнку. Не будемо його трогати. І ще Blink 2 канал ми використовуємо для посилання, значить, на наш мобільний телефон, тіків з... літерністю. Одну секунду. Кожна до секунди подається. Я тут. Зрозуміло, да? Значить, це нам теж не потрібно. Нам канали необхідні. Значить, цього 128 каналів, тому, можна, нам хватить на все. Ну, і я так, просто вже така звичка програмістка, що все, що там висить, скажімо так, у повітрі, ні до чого не прив'язане, щось таке робить, краще, щоб воно не робило. Тому що воно мало для чого, воно може зробити, зрозумієте? Значить, у нас є два канали використовуватися. Це канал V0, це канал, який вмикає, значить, наш світлодіод на нашій платі, оцей блакитний. Ми з вами на прошлому занятті його і вмикали. І зворотний канал V3, який на мобільному телефоні там якийсь малюнок там виводив, ну нехай він остається, ми його трогати не будемо.
значит, V0 і V3 у нас зайняті, то стосується V1, V2 і V4 і так далі. Зрозуміло, да? Значить, що нам треба? Зараз ми зробимо з вами самий маленький варіант. Це у нас буде два актуатори. Значить, до цих актуаторів у нас ця кнопка. Потім актуатор у нас буде, значить, наш сервомотор і один сенсор. Сенсор у нас буде оцей датчик. Це сама проста лабораторна робота, нормальна кількість балів, все окей. От ми зараз з вами це зробимо. Значить, по-перше, ця кнопка повинна впливати на якийсь світлодіод. На прошу лабораторні роботи вона впливала ось на цей світлодіод. А ми з вами трошки змінимо, ми будемо зробимо так, щоб ця кнопка впливала не оце на світлодіод, а на ці світлодіоди. Я тут, бачите, замінив світлодіод, він прямо у камеру світить, він світить там червоним, зеленим та блакитним світлом. Нормально видно, розумієте? Крім того, червоний теж працює, а раніше не працював. От і давайте ми якихось кольорів оцю кнопкою ми і включимо. Значить, оці ножки, які під'єднані для цього світлодіоду, вони мають номера 12, 13 та 15. Я просто вже знаю на пам'ять. От, і тому нам що ж треба написати? Нам треба у коді написати, що коли ми обробляємо V0, то ми вмикаємо що? То ми вмикаємо, значить, наприклад, 12-ту ножку. Вмикання 12-ї ножки, наскільки я його пам'ятаю, робиться за допомогою команди Digital Write. Далі у нас функція, крапка з комою. У цієї функції ми пишемо, що перший аргумент 12-та ножка, далі йде роздільна кома, і ми пишемо, що high або low. Ну, high або low ми ж не знаємо, воно приходить з мобільного телефона. А з мобільного телефона воно приходить у якому вигляді? У вигляді зміни V1. Ви бачите, value V1. Ось цей value V1 ми туди і ставимо. Значить, звідки ля береться 0 та або 1? Дуже просто. Значить, якщо зайти всередині цього V0, ми можемо побачити, до якого каналу він під'єднаний. Ну, віртуальний VPN ще називається. Ну, канал більш образний, більш зрозуміло. Значить, ми бачимо, що тут зміна передається у вигляді integer, то сила численна. І має всього два значення, 0 або 1, і все. І тому це 0 або 1 ми кладаємо на нашу ножку, і лампочка у нас вмикається або вимикається. Наш світлодіод. Значить, 12-та ножка ми на неї передаємо, це раз, от. І треба цю ножку на нашому контролері зробити що? Виходну, щоб вона була на вихід працювала. Наскільки ви пам'ятаєте, це ми робили у програмі Setup, у розділі Setup. От після цього, як блінк все у нас відпрацює, ми знизу пишемо, що у нас режим цієї ножки, режимом ми писали з вами PIN моди. От, теж у нас, значить, оці, значить, наші аргументи цієї функції, і ми пишемо 12-та ножка, кома, і пишемо, значить, що він? Output. Output. Є. Все. Значить, шановні, можна тут прямо, у нас там буде багато різних кодів, щоб ми знали, який кусочок за що відповідає. Можна поставити таким чином, таку роздільну штуку. От. І тоді ми знаємо, що спочатку у нас там йде, що блінк наш у сетапі. Значить, правило таке. Спочатку пишете все для блінка, а після нього у всі наші, значить, ми пишемо у всі наші, значить, програми. Зрозуміли, да? Блінк перший. Тому, ну, так от зроблено, що ця програма, вона повинна запускатися першою, зв'язувати з облаком. І тільки після неї ми можемо писати все, що нам заманеться. Розумієте? От після цього ми пишемо один канал, там другий канал і так далі. Зрозуміли, да? Так, Blink Connected. Оце ми теж можемо, значить, отак от ставити, що це у нас якась, блін, віддільна те саме. Далі у нас, таймер ми теж сюди його, нехай буде, і таймер, після таймеру все. Це у нас буде останнє. От. Потім у нас в сетапі теж є поділення. І у лупі теж у нас буде поділення. От у нас блінк, і після блінка ми зробимо таке розділення, тому що в лупі ми теж будемо ставити якийсь наш код. Зрозуміло, да? Значить, спочатку у нас іде блінк. От, а потім все, що ми бажаємо туди поставити. Ти посмотри. От. От так от у нас буде трошки покраще. І так. Значить, після, значить, лампочку ми з вами намалювали. От вона PIN Mode Output. Це у нас гарно. Давайте, щоб красиво у нас було, ми таким чином. О. Значить, тепер наша лампочка від цієї кнопки повинна працювати. Ну, все, цього достатньо. Запускаємо це наше діло і побачимо, що у нас відбудеться. Значить, що? У нас поки що є що? Поки у нас що є, просто одна кнопка, і все. Оця одна кнопка буде вмикати нашу лампочку. Далі ми візьмемо з вами, значить, актуатор. На прошлому, значить, лабораторній роботі ми з вами робили актуатор сервомотором. Але ми вимушені будемо зараз з вами його взяти. Для чого? Тому що цей актуатор закриває або відкриває наш датчик освітленості. Тому ми повторимо, як всунути сюди, значить, наш цей, значить, актуатор у вигляді сервомотора. І потім ми додамо що? Додамо наш датчик освітленості. І все.
І ця, скажімо так, остання сьома лабораторна робота у нас буде готова. Для мінімуму цього достатньо. Зрозуміло, так? Да? Хто бажає там покращити або кому цікаво, то я зараз вам покажу, як за всім іншим працювати за всім іншим. От і все. Так, значить, зараз воно у нас все те саме. Побачимо, що у нас тут зробиться. Значить, у нас є connecting to Anna, воно спробує деконектінь, потім воно під'єдналось, все у нас гаразд. Вмикаємо нашу камеру, от, вмикаємо наш телефон, і зараз у нас оця от лампочка повинна щось там змінюватися. Ось вона червоним погано видно, але в принципі видно чому, тому що дуже сліпить оця от, значить, наша стрічка. І от вона у нас працює. Все нормально. Значить, це ми зробили, інший актуатор у нас робить, не тільки цей маленький, ось цей. Ви можете зробити ще одну кнопку і включиться у вас і інший колір, тут 12-13-15, третю кнопку, можна зробити три кнопки, і у вас буде. Але всі ці кнопки будуть вважатися нібито один актуатор. Чому? Чому? Тому що там код однаковий, розумієте, там 7 п'ядів лбу не треба для того, щоб це зробити. Далі, ми встановлюємо з вами наш сервомотор, бистренько, щоб у нас не гаяти часу, тому що ми з вами це робили. Заходимо, значить, у наш файл, значить, приклади, знаходимо серво, наше серво, свіп. І з цього серва ми будемо все тягати для того, щоб нам знову цей сервер у нас встановити на наш телефон. Так, значить, йдемо сюди. Бібліотечки всі оці ми беремо. Значить, ці бібліотечки ми переносимо сюди до сетапа, але одразу після блінка. Так, ось у нас блінк закінчується, V0, ось, так, ага, ось після цього ми все і ставимо. Так, ось у нас це у нас що? Це у нас сервомотор. Так, гарно. Так, от сервомотор є. Робимо далі. Так. Так, після цього що у нас? У сетапі ми повинні це наш сервомотор під'єднати до другої ножки. Все правильно, так воно і є. Так. Де у нас далі сетап? От у нас сетап, блінк, після блінка у нас пінмоди, після цього пінмоди ми під'єднуємо наш майсерво. Ага, окей, так. Так, зробили. І потім у лупі. Нам важливо побачити у лупі, як же керується цей сервомотор. Керується він дуже просто. За допомогою такої простої функції, як MyServerWrite і Position. Так. І що ми, куди ми повинні це поставити? Це ми поставити у інший канал. От у нас є BlinkWrite V0, а нам треба зробити ще один канал, наприклад, BlinkWrite V1. У нас, значить, V1 і V2 у нас вони не зайняті, вони вільні. От ми давайте туди і поставимо. Поки я тут її поклав. Значить, тут ми таким чином зробимо. Пишемо, що тут у нас V1. Так, це у нас канал V1, віртуальний пін перший. На цьому першому піні ми будемо робити ось таку от функцію. Значить, замість DigitalWrite оце от, ми будемо крутити нашого сервомотора. Значить, пишемо, що у нас тут буде position. Position цього сервомотора. Значить, по каналу V1 за допомогою функції param sInt, тобто ми sInt, це integer. Тобто ми цю зміну з цього каналу, з цієї труби беремо. Ну і від собі, що це наш телефон. Значить, тут у нас є труба, яка з'єднує телефон, значить, з нашою залізякою. Сюди ми кладемо, значить, дані, і ці дані з цього боку, з цієї труби ми беремо. Покладаємо дані в зміну position, і потім за допомогою цієї position ми пишемо наш двигун. Наш двигун обертається. Значить, ми, значить, у нашому інтернет-речі все зробили для того, щоб керувати сервомотором. Що нам осталося? Нам осталося зробити керування сервомоторами де? Де на мобільному телефоні. Значить, зараз ми це просто, значить, це ми видаляємо. Якщо буде повтор, воно буде у мене тругатися. Так, серво. Після серво у нас йдуть усі наші канали. Так, гаразд. Запускаємо нашу компіляцію. Поки робиться компіляція, ми з вами додамо сюди наш сервомотор. Додається, заходимо в конструктор. Добавляємо плюсики, добавляємо що? Добавляємо наш контролер. Наш контролер – це наш слайдер. От наш слайдер ми беремо і таким... А, він дуже гарно став. А ну, отак от. Ага. Значить, цей контролер, це він в якому? Канал V1. Добавляємо канал. І бачимо, що у нас, бачите, канал V1, 0.1 він і те передає. Ну, гаразд. Ну, нехай буде так. Так. Значить, треба змінити цей канал, значить, ага, змінити його неможливо тут. Тоді що ми робимо? Значить, цей канал видає 0.1, нам це не підходить. Цей канал для сервомотора повинен видавати від 0 до 180 градусів. Тому ми це закриваємо, значить, йдемо сюди, тут у нас відкриваються всі наші канали, і будемо тут редагувати наші канали. Значить, заходимо на цей канал, там є така хитра штука, як Edit, бачите, заходимо сюди, і тоді... Ми оцей макс можемо видалити і поставити, що макс у нас буде 180 градусів.
Integer 180. Все нормально. Вот, заходимо сюди. Так, далі що? Закриваємо. І в цьому каналі, це у нас канал V1. Так, йдемо назад. Вот, і цей V1, ага, бачите, він ще не прописав наш 180. Закриваємо, знову заходимо. І ми бачимо, що V1 280. Ми змінюємо його дизайн, щоб ми бачили, що це у нас його номер. Це номер у нас V1. Пишемо V1. І галочку ставимо. Галочку закриваємо. І що дуже гарно, що коли я вийду з конструктора, то я бачу канал V0 і бачу канал V1. Бачите, як класно. От. Значить, і тепер, значить, так, що воно у мене тут так погано. Це закриваємо цю ту саму. Так, це у нас. Ну ти посмотри, воно от эту камеру тиче мені сюди. Як її тут убрати? Так. Значить, воно вже запрацювало. Ага, і навіть вже з'їдало з хмарою. От, все нормально. Беремо наш мобільний телефон, вмикаємо нашу камеру, мобільний телефон, і що ми бачимо, що у нас все обертається нормально. І так, два актуатори у нас є. Значить, один актуатор, все у нас нормально. Зробили другий актуатор. Значить, частина нашої лабораторної роботи з цьому вже зроблена. Тепер що нам? Треба показати нам сенсор. Оцей сенсор, він під'єднаний до входу А0. Значить, і ми за допомогою нашої команди, до речі, ми з вами що робили, це у нас була це яка? Третя лабораторна робота у Протеусі. От, у нас був що? У нас був змінний потенціометр, ми їм туди-сюди ганяли, у нас було змінювало, значить, наше значення. Тут те ж саме. Значить, ми читали цей аналоговий сигнал за допомогою команди Analog Read. От. Тут ми теж будемо так робити, зробити за допомогою каналу Analog Read. Значить, ми це будемо робити у нашому лупі. Тобто постійно вимірювати цей, значить, канал. Значить, от наш луп, і отут ми напишемо, що ми вчитаємо цей канал А0 за допомогою команди Analog Read. Read. Отак от. Значить, і у нас є тільки один аргумент, це номер нашої ножки. А0. І ось це значення ми будемо укласти у якусь зміну. Цю зміну ми називаємо, наприклад, Bright. Тобто яскравість. І кладемо туди це значення. Ну, вона узмінює, нам же що, нам треба, щоб цей сигнал куди? Подався в наш телефон. Тобто, з нашої залізяки ми передали в наш мобільний телефон. Як її передати? Є спеціальна команда Blink, яка це робить. От я якраз її зберіг, от цю команду спеціально. От вона тут у нас є, навіть вище вона там десь була у нас. От вона, бачите, оцей Blink Virtual Write і на якомусь там каналі. Значить, опускаємося нижче. Значить, канал B0 зайнят, канал V1 зайнят, канал V3 зайнят, остався V2. Значить, ми по каналу V2 передаємо це значення, значить, нашого Брайта. Значить, Bright, беремо Bright сюди і беремо Bright сюди. Значить, з нашого, значить, датчика світлості у нас рівні будуть так само, як у нашій третій лабораторній роботі, від нуля до 1024 передаватися ці рівні. От і все. Значить, беремо, робимо компіляцію цього кода. От, но ми повинні що, в телефоні зробити підтримку. Тобто наша залізяка буде посилати оці, значить, сигнал з нашого датчика світлення, а ми його повинні якось прийняти. Як його прийняти? Заходимо в конструктор, і ми зараз додаємо не актуатор, тобто передачу з телефона на залізяку, а навпаки. От бачите, контролери, це є актуатори. От. А ми навпаки, ми що? Ми повинні прийняти з нашої залізяки. То що це у нас буде? Це у нас буде дисплей. От вони тут назвали дисплей. І ми беремо цей гауч. Його дуже там гарно він бачиться. Бачите, от він такий. Значить, цей гауч, він по умовченням працює від 0 до 255. А наш оцей от аналог RIT працює 10-бітним значенням. 10 біт – це від 0 до 1024. Значить, ми оцей гауч повинні зайти, вибрати, до речі, кстати, ой, блін, бачите, V1. Ай-яй-яй. А треба який? V2. Я помилився. Ладно. Пишемо, що він під'єднаний до V2. Бачите, оцей V2 у нас до 180 градусів. Це нам не підходить. От, ну, по-перше, давайте напишемо, що це V2. От у нас тайтл, щоб ми чітко зрозуміли, що до чого. V2. Так. І галочка. І закриваємо. Так. Оце у нас V2. І коли ми зайдемо назад, бачите, все видно. V2, V1, V0. V3 у нас зайнято. Далі V4 і так далі у нас все буде. Так. Заходимо в конструктор. Оце, значить, V2 нам треба змінити. Як таким чином, щоб у нього було на 180 та щось інше. Ну, у нас тут нічого тут не змінюється. Значить, тут змінити неможливо. Треба окремо зайти у наші канали. От, бачите, наші ці канали. Переходимо до V2.
І тут є така хитра штучка, як от це edit. От, і тут можна оце 180 змінити на 1024. Пишемо 1024 і галочка. І закриваємо. От, змінилось 1024. Виходимо з каналів, закриваємо, от, і виходимо з конструктора. От, бачите, 1024. І які значення 180? Чому? Тому що це значення іде з V1. Ну і бачите, що робиться. Він повертається на інше місце. Чому? Тому що V1 іде сюди, і V1 у коді йшов сюди. Так, знову те саме переписуємо. Зараз у нас буде все нормально. Значить, от таким чином зараз ми побачимо, що вже робота мінімальна для того, щоб її здати. От таким чином простим вона зроблена. Один, значить, наш сенсор, два актуатори. Все. Зараз ми побачимо. Хто бажає далі, ми, значить, з вами підемо далі. У нас є ще 40 хвилин. Значить, я зараз вам покажу, що. Я зараз вам покажу, як працювати, значить, з нашою стрічкою, кольоровою стрічкою. Там цікаво, досить складно це зроблено. І ще я вам покажу, як працювати, значить, з нашим датчиком вологості та температури. З дисплеєм там на попередній групі 222, там є приклади з дисплеєм. От, там, хто бажає, можете побачити, значить, у нашому інтернет-каналі, у нашому, значить, плейлісті, там є приклад, як з ним працювати. Там ми вспіли з ними зробити і це. Тому що я трошки раніше повинен сьогодні відійти на 15 хвилин, щоб на таксі наш інститут для... Там наші, значить, дівчата, вони поїхали у Румунію, значить, відстоювати честь нашого інституту, тому там на конкурсі. От, і там їх не буде, от, і замість них я там цей гурток повинен там всіх пропустити. Ну, щоб люди... Зрозуміло, бажаємо вдачі. Да, ну, ми вже знаємо, що, шановні, не дуже все вдалося. Там, в общем, я вам скажу, що у Румунії у них странний такий конкурс, значить, є поки тут те саме, я вам трошки розкажу. Кажемо так, є об'єктивний конкурс, де от неможливо сказати, що судді в чому не праві. Де об'єктивний конкурс це робив і робить наш Ігор Павлович Блінов. Що він робить? Значить, завдання всім, звісно, заздалегідь. От, всі можуть у себе там вдома це завдання з ним, значить, впоратися. От. А завдання таке, що ми на найвища швидкість, значить, маленьких таких от автомобілів, які працюють на контролерах, розумієте? От. І тоді просто всі приїжджають там у той город, де проводяться, значить, ці змагання. На цих змаганнях такі ж самі, значить, траса, як була у них вдома. Вони ставлять свою машинку, пускають ці машинки, і яка перша прийде на фініш, тому перше місце. Розумієте? Ніяких скарг ніколи не буває. Все об'єктивно. От. А інші, значить, усі різні конкурси, вони суб'єктивні. Тобто там їх оцінюють, значить, журі. І от що вони там, як вони там вважають, що треба ось за це поставити стільки та балів, за це поставити стільки та балів, і потім починається, чому ви, ну, ви розумієте, да? Суб'єктивна оцінка, то це от моє, ну там вони якось там стараються якось це все розказати, там обмежувати, які критерії оцінки і так далі. Ну, от. І крім того, там справа у тому, що ніхто не знає, що буде за завдання. От ми їдемо, типу нам все дадуть, а ви там, значить, зробити це завдання. От. І завдання виявляється дуже складним. Скажемо так, на мій погляд, студент звичайний, взагалі, а кількість часу дуже мали, там 3 дні, всього-навсього, розумієте? От. І зараз було яке завдання, значить, студенти повинні зробити на старому мікрокомп'ютері, який зветься BeagleBone. От. На цьому, значить, для того, щоб до нього під'єднується камера, відеокамера, щоб вона розпізнавала. Блін, чому він так довго працює, то ж надо. Так. Угу. Яка розпізнає номер автомобіля, раз. Потім вона повинна, значить, керувати зарядкою, акумулятора від сонячної панелі, два. Потім вона повинна регулювати стабільне освітлення в залежності від освітлення, значить, на вулиці, три. Потім вона повинна керувати, значить, шторками, які закривають, відкривають там, значить, у цьому гаражі там по штори, або там ще, ну це ще не все. Поверх у цього всього треба зробити сайт, і на цей сайт покладати усі ці дані, розумієте? Тобто повинен бути спеціаліст по електроніці, тобто усе це з'єднати, забрати всю схему. Це теж, ну скажімо, це треба вчити людину, це не просто так, раз-два і готово. Потрібен спеціаліст по мікроконтролерам, щоб він там мог писати оцей код. Спеціаліст по мікрокомп'ютерам, щоб він там мог на Python у цьому мікрокомп'ютері, там так заморочено, що це просто. От. І спеціаліст по
бібліотекам по розпізнаванню цих, значить, роботу з камерою, коротше, технічному зору, розумієте? А, ще спеціаліст по веб-програмуванню. От, і туди там може їхати там 3-4 людини, а ще одна людина повинна описувати це все у великій презентації. Ця презентація, ну, сама маленька, 30 листів повинна бути, а нормальна це 100 листів, розумієте? І на англійській мові це все. Ну і тому, дуже складно це, ми ніколи не знаємо, що буде. От. І відбулося, що наші, дівчата, ну, хлопці, ми не можемо управляти. От. І вони останню ніч там працювали, і там случайно, там, тестером там замкнули ніжку на цьому нещасному мікрокомп'ютері, і він просто згорів одразу. Ну, мікрокомп'ютера немає і все. От. Тому вони там якось там захистяться, але розумієте, це, ну, скажімо так, я гадаю, що це не зовсім правильно. От. Щоб люди там 3 дні там, з утра до ночі там, у страшному стресі оце, займалися таким ділом. На мій погляд, отакі проекції, я вважав, що це великий проєкт, навіть для професіоналів. Ну, я гадаю, що 2 тижні, якщо найменше, спокійно це зробити. А тут за 3 дні студенти, вони молоді люди, ще у них є досвід там, особи немає просто. Ну і таким чином, от, це так непросто. Ну, побачимо, може там нам щось здадуть. От. Так от буває. І крім того, розумієте, там є така, можливість, що вони своїм там дадуть, ну, зарані оці всі умови, і свої там люди все зроблять в спокійному темпі, а потім протягом, зрозумієте, да? А, значить, чужі, котрі приїжджають там, ну, вони ж не знають, що там буде. І кожен раз конкурс зовсім різний, тобто дуже відрізняється там, то там інтернет-річ, то там якась гоночний автомобіль, то там якийсь GPS, там той самий трекер, то там, не знаю, що, от зараз отакі керування гаражом з розпізнаванням номера і виходом на сайт, а там, от. Ну, в общем, розумієте, да, от такі от бувають... Офігеть умови. Що? Офігеть умови. Да, це м'яко кажучи, розумієте? Я вам скажу для порівняння, ну, ти постріж, що воно так довго, це саме, ну, ладно. От я робив, контролерну систему для мойок, от, автомобільних мойок. Ну і там просто контролери, які там подавали воду, щось там вимикали, таке інше. От. І там була щось подібне, така задача, тільки був такий мікрокомп'ютер, який просто, приймав гроші на такому спеціальному грошеприйомнику. Там все автоматично робилось. Там просто над контролер видавався, яку там бумажку дали, там 10 гривень, 20, 100 гривень і так далі. І там просто різний код, все. От, значить, цей мікрокомп'ютер потрібен був на екрані такому невеличкому, там, помню, 7 дюймів або скільки, все це показувати, там клієнт мог вибирати там, значить, пальчиком тачскрін, там все, що йому потрібно, і видавати спеціально такі монетки. Тобто, ну, задача така, ну, намного проще, ніж тут, розумієте? Не треба розпізнавати автомобільні номера, там, керувати зарядку від сонячної батареї, а там ще треба цю сонячну батарею забрати, між прочим, зібрати. От. Потім, що там, керувати цими жалюзями, там, виход в інтернет, і розпізнати, ну, коротше, от. І професіонали, не студенти, вони робили мінімум місяць цю роботу. От. І то там були там якісь косяки, вони їх потім доробляли. От. Так що, от така от річ. Коротше, оці конкурси бувають дуже різні. От, дуже складно їх, зробити об'єктивними. От. Ну, як зробити об'єктивними, я сказав, більше я прикладів не знаю. І інші конкурси, вони приблизно у такому ж темпі. От, там оці всі оцінки, вони залежать від судді, чому вони звернули увагу, далі більше балів тому або тому. Ну, от в мене такий, досвід, що одного і того ж студента або одного того ж учня на один конкурс дали друге місце, на другий конкурс взагалі нічого не дали, на третьому конкурсі дали четверте місце. Ну, що мене таке, знаєте. От. Ну, і ще треба розуміти, що бувають зв'язки з суддями. Естественно, да. Тобто це складна річ, але я вам скажу, тут є гарна штука, що дуже такий досвід. Тому що коли попадають люди в таке скрутне становище, дуже важке, то там одразу проявляється, що реально чоловік вміє робити. Тому що, ну, зрозуміло, одна справа там оцінки там заробляти, а друга і писати якісь там бумажки, а друга зробити реальну річ. Тобто у цьому плані це дуже гарний конкурс, от, і дуже важкий. От. Но реально зробити за 3 дні, по нашому досвіду, може другий раз туди їдемо, може тільки у такому випадку, коли ми вже це робили для себе, розумієте? І треба просто за 3 дні просто його повторити. От 3 дні – це коли ви вже робили колись, і просто зібрати, тоді ви вспієте. Якщо ви це не робили, то починається пошук і туди-сюди, і все. Там. Так, щось у нас
Шановні, зависла вообще, взагалі так. Коли. А, ні-ні-ні, пішло таки. А, воно вже не зависло, воно вже все зробило. Мама мія. Так, що тут у нас? Все нормально. Так, ну давайте спробуємо. Так, вибачте мене. Ну, я гадаю, вам цей досвід було цікаво послухати. Так, що... Да, все нормально, було цікаво. Да, так що, да, наші дівчата там, от, досталося їм, будь здоров. От вони цю ніч абсолютно не спали. Там, я говорю все, я там у час ночі... Ну, я розумію, розумію. Да, да, і, ну... Так, значить, що ми бачимо? Значить, ми бачимо, що наш вже цей датчик освітленості, бачите, оце от наш датчик, він вже в нього дає якесь значення. Якщо я тут повністю закрою наш датчик освітлення, так, а чому воно майже не змінюється? А, я знаю, чому не змінюється. Давайте я лампочкою зроблю більше освітлення, тоді, буду, тоді воно буде відрізнятися. Так. О! Там, бачите, чим більше яскравість від лампочки, тим він менше значення. Тут зворотне пропорційне. Їду сюди. О, отут ми бачимо. Закрили флажком, значить змінило значення. Сюди змінило значення. Шановні, оце мінімум для того, щоб здати цю нещасну лабораторну роботу. Зрозуміло? Запис. Стоп, а запис я не... Ні, все нормально, пишеться. От. Тепер що ми з вами? Давайте... Ми з вами оцю стрічку нашу кольорову, там вона досить складна, покажемо, як з нею працювати. От. І може я ще вспію показати вам оцей от датчик температури та вологості. Так, це ми зробили. Значить, спеціально для цієї стрічки, вона у нас RGB-шна, тому є, якщо ми зайдемо, значить, у наш цей конструктор, є спеціальний такий віджет, який так і зветься Zebra. Тільки не Zebra, а ZRGBA. От вона, бачите? Ось це наше ZRGBA. От можна сюди встановити. І якщо от ми вийдемо з нього, то от в залежності від того, як ви ставите оце значення, значить, бачите, червоний 119, зелений 0 і блакитний 210. Це значення від 0 до 255, які подаються до нашого контролеру, просто поки у вигляді чисел. Потім ми ці числа повинні якось витягнути з цього, розділити їх між собою. І потім ми це повинні ці числа впихнути у нашу цю стрічку. Тобто написати, підключити драйвера для цієї стрічки. Ну, ми вже робили це у попередніх лабораторних роботах, по-моєму. Так, да, да, у нас вже перша лабораторна... Ні, чи п'ята лабораторна робота якраз з цим працювала. Ви вже це не знаєте. Значить, на цю зебру ви не смотрите, що можна тільки по її там, по цій зебрі ходити. Ні, це квадрат. На самому низі, бачите, всі нулі. І от ми, от тут тільки ноль. Далі, от якщо піднімемося до верх, то у нас тут десь посередині. І можна отак от посередині і йти, розумієте? І на саме верх це у нас 255. І усі наші ці максимальні, це саме. Тобто вверх-униз це у нас яскравість, от. А вліво-вправо це у нас змінюється колір. Зрозуміло, да? Не обов'язково, тобто тут чорна типу тут немає. Ні-ні-ні, і тут теж немає. От. Коротше, нижче це 0, вище це, зрозуміло. Так. Ми для цієї нашої, значить, лошаді, зебри для цієї, треба що? Треба зайти у цей наш, господи, як його, конструктор. Заходимо всередині цієї зебри, і ми повинні дати якийсь канал. Значить, справа у тому є такий нюанс, великий товстий нюанс. Полягає у тому, що за умовченням вона передає по трьом каналам. Спочатку червоний, потім зелений, потім блакитний. Ну, краще нам канали зекономити. І тому у спеціальному, до чого? Тому що тоді для кожного каналу ми повинні писати у нашому коді керування цією стрічкою. Вони накладаються ці керування до другого, виходить каша, розумієте? Тому краще зробити так, щоб команда була одна, зразу на три канали. Вона якраз у коді родини так і робиться. От. І нам дуже би класно було, щоб у нас передавалося по одному каналу, ну тільки три значення друг за дружкою, розділені комою. От такий режим, він зветься Advanced. От це наш Advanced, ми переходимо до нього, і тільки по одному каналу вони передаються. Швидкість нам велика не нужна, і все буде у нас гаразд. Значить, заходимо ми сюди, які наш там канали. Значить, третій у нас використовується, а от п'ятий у нас не використовується. Вибираємо наш п'ятий канал. Все. Значить, що ми беремо? Дизайн, пишемо, що це наш п'ятий канал, щоб ми там нічого не переплутали. Так, ой, що ж це я таке зробив? Так, та ну що ж таке, так, Enter Title, великі букви, V5, от вона V5, значить тут ставимо сюди і за цю зебру, так. Якщо ми запускаємо, виходимо з конструктора, то ми бачимо, що наша зебра, от п'ятий канал, ага, тобто, а можна четвертий зробити, V0, V1, V2, четвертий можна зробити, а що у нас на четвертому каналі, може він пустой, я не пам'ятаю, по-моєму він пустой, да, V2, так, тут V2, да,
В4 у нас пустой. Так, давайте на В4, щоб у нас не було зайвих тих самих. Щоб у нас це було правильно. Так, заходимо сюди, і що ми тут бачимо? Значить, канал. Вибираємо канал 4. А, 4 не доступ. Так, значить, повинен канал, який називається string, розумієте? Так, тоді ми цей 5 очищаємо, вбиваємо. А, це віджит видаляється. Ні. Тоді, значить, давайте ми задаємо канали. Канали отут от. І розберемося з ними, наведемо порядок. Значить, третій нам потрібен. От, В4. Шановні, В4 це ж наше те саме. Господи. Це ж наш індикатор. Вот он. Ні. Оце у нас В2. Так, а ну стоп, секундочку. Що таке у нас В2? Ага, 1024. І четверте 1024. Вот. Оце В4. Значить, ми його видаляємо. Просто видаляємо і робимо інший. Так, єс. Який там ще є? П'ятий. Шостий, сьомий, ага, значить, почисти, давайте все це почистимо. Так, видалимо цей канал. Єс. Далі, сьомий. Теж видалимо. Далі, шостий. Видалити. Єс. Ну, можна було відреагувати, ну ладно, Бог з ним. Так, і тут далити. Справа в тому, що коли він видалений і знову, так, от у нас вони всі є. Другий це у нас, значить, наш сенсор. Закриваємо це все, значить, наша лошадь у advanced режимі, і ми вибираємо канал. І от тут, от, він одразу нам дає канал 3, нам не підходить. Ми вибираємо новий канал, канал V4, і він повинен бути стрінговий, правильно, тому що ми строку передаємо. Жмемо сюди те саме наш хрестик. О, V4, та все у нас нормально, супер. Тільки ми нашим дизайном напишемо, що це у нас title, да? Тут воно, да, по-моєму, тут. Це ще у нас V4. Так, це у нас V4. Є. Так, є. Да, V4. Все. Значить, V0, V1, V2, V3 у нас там системний, і V4 це наша лошадь. Супер. Значить, тепер, значить, цю нашу лошадь, вона нам буде передавати оці значення. Значить, тут ми у нашому інтернет-річі ми повинні це значення приймати. Значить, V0, V1, V2 ми, значить, передаємо, ну там, що ми там, назад, і V3 ми теж передаємо назад. Значить, ми робимо тут V4. Вот. І робимо, що це у нас V4. Так, V4. Значить, ми заходимо сюди і пишемо, що це у нас. Справа в тому, що цей код нам не підходить. У нас передається він строчкою, стрінгом розділений, значить, на коми, розумієте? І потім у нас будуть три змінні. Зміна для червоної, зеленої і, значить, блакитної. Вони тут не розділяються. Значить, нам треба знайти для цієї лошаді, для цієї зебри, код, як з нею працювати. Для цього ми заходимо з вами до нашої блін-консолі. Вот. Давайте отак оце закроємо і зайдемо до нашої консолі. Там є допомога. От у цієї допомоги, там іде у нас є. Documentation, бачите? Заходимо у цю документацію. Там у нас є пошук. І ми напишемо цю нашу ZE-зебра, да? BRGA, по-моєму, або RGB, отак. От. ZE-RGBA. Натискаємо на цю зебру. І там у нас буде два режими. Один режим Simple Mode, де у нас просто ми приймаємо по якомусь каналу, по трьом каналам. Значить, один канал червоний, другий канал зелений, третій канал блакитний. А є Advanced, продвинутий, де канал всього-навсього один. Но у цьому каналі друг за дружкою RGB передаються. Вони розділяються з допомогою такого специфічної функції, як парам, бачите, 0, 1, 2. І потім вони просто відправляються у нашу консольку, як таке дзеркало, розумієте? Ось це нам потрібно. Беремо оцей код. От. Копіюємо його сюди, заходимо до нашої, значить, кода. І замість цього V4 ми ставимо те, що ми взяли з вами з нашої допомоги. Значить, тут ставимо V4. Значить, ось канал V4, він цієї зебри правильно прийме, покладе у три правильних зміни, у ці штуки, розумієте, і відійшли нам назад. Програмуємо. Давайте побачимо, що там буде відбуватися. От, і після цього, значить, ми будемо у нашій консольці бачити ось ці наші числа, розумієте? От ми будемо ходити і бачити, що наша ESP-шка, вона приймає ці три числа, розкладує їх між собою і відправляє, що вона все зрозуміла, все у нас гаразд. Але буде відправляти не на телефон, вона буде відправляти у консольку. А, значить, на нашій ESP, на нашому інтернет-речі, ми повинні брати ці три числа, RGB, і
написати тут нижче код всередині V4, щоб він керував значить, з нашими цими світлодіодами. От нам прийдеться значить, знайти приклад керування цією стрічкою і його сюди всунути. От зараз ми це і зробимо з вами. Так. Є. Так, окей. Значить, отут, от, значить, ми робимо оце сюди. Значить, це у нас під'єдналось. От. А тут ми будемо тепер з телефона нам оце все посилати. Бачите, от ви написали канал V2. Ага, а, ну V2 там, ладно, нехай там це в коді так написано. 227.044. Дуже гарно. Опускаємося донизу. 98.08. Що це означає? Наша інтернет-річ від нашої коняки все приймає, розуміє, розділяє правильно. І нам видає у консоль. Нам треба що? Ці числа тільки що перенаправити на нашу стрічку. Все. Йдемо, значить, приклад нашої стрічки. Приклад нашої стрічки він знаходиться у тут-о. Значить, він зветься Adafruit NeoPixel, і там є самий простий приклад, який зветься Simple. От ми йдемо туди. І все, як тут зроблено, ми просто потихеньку перетаскуємо, значить, цього коду до нашого коду. Значить, тут у нас що? Тут у нас є всякі піни, кількість там, що це у нас далі. Во. Оце все у нас початково, значить, наших бібліотек, ініціалізації, значить, нашої цієї стрічки. Значить, ми вставляємо десь отут от. Ага, от вона наша серва, і після цього серва ми вставляємо в нашу стрічку. Видаляємо там кучу цих тих самих, значить, наших, як воно, коментарів. Вони нам тільки там мішають. От, і тут теж можна убрати це діло, тут теж оце, оце. От, зробимо це компактно, значить, так, і отут от. Так, і тут. Оце у нас кусочок, який відповідає, значить, за нашу Adafruit, за нашу стрічку. Його первинна ініціалізація. Далі у нас іде остання. Значить, треба, що пін у нас, який працює зі стрічкою, це пін нульовий. І пікселі у нас кількість, значить, цих 8 штук у нас на цієї стрічці. Значить, у нас взагалі є схема, значить, у нашій групі, там є матеріали курсу. Якщо ви зайдете до матеріалу курсу, то у нас така штука, значить, як ви попадаєте ось сюди. І там є така папочка лабораторні роботи. Заходять у всі лабораторні роботи. Так, що таке? І у цих лабораторних роботах знизу там є стенд піни, розумієте? Значить, це малюнок, давайте ми з вами звеличимо. І тут наша стрічка. Стрічка нашого тут-во. От я таким чином її намалював. От у нас іде цей кабель, він підходить до чого? Він підходить до D3. Но це не третій номер, ви повинні розуміти. Якщо це D3, ми побачимо, що? Що D3 це у нас все. GPO0. Оцей 0 ми повинні вставляти у код, розумієте? Оце от 0 ми його так і вставили. Так, нолік і 8 штук у нас там є. Господи, так. Що таке? Не. Алло. Ну, те що з тим ювером. Бачите, взагалі там повисла штука, ну. Ладно, може ми тільки це вспіємо. А, все. Зараз запрацювало. Так. Це ми зробили первинно, значить, підключення бібліотеки. Йдемо далі. Далі в сетапі, що должно бути для цих, значить, світлодіодів. Значить, у нас є ще затримка, нам не потрібна. І в сетапі, от у нас є тут теж специфічні такі, значить, строчки. Ми їх теж повинні вставити в наш сетап. І в нашій програмі теж. Йдемо далі, далі, далі. Йдемо далі, заходимо у сетап. У сетапі після всього, що ми там поставили, ми вкладаємо все, що касаємо нашої стрічки. Значить, видаляємо ці коментарі, це спеціально. І це теж. Угу. Вот. І Pixel Begin. Все у нас гаразд. Вот. Но ще це ще не все. Вибачайте, ще нам треба що? Нам треба керувати, значить, цими стрічками. Як це буде виглядати? Значить, керування у нас у лупі зроблено. Значить, нам очищати не потрібно. Цикл це нам теж не потрібно. Нам потрібно тільки оці ці дві строчки. Значить, перша строчка Set Pixels. Вона програмує, скажімо так, цю стрічку. А шоу вона посилає, значить, цю функцію, програмує функцію, а потім ця функція посилається на цю стрічку. Зрозуміло, да? Значить, ми з вами тільки не у лупі, а ми з вами пов'язані, який у нас там канал на цю зебру, V4 канал. Значить, у четвертому каналі V4, от. Після того, як воно все попаде, значить, у нашу цю консольку, ми повинні що? Ми повинні усі ці значення, ми повинні подати на нашу стрічку, от. Вже реальну стрічку. Значить, що ми повинні? Ну, це у нас R, це у нас G, це у нас B. І саме головне, що це R, G, B ми повинні взяти з мобільного телефону. З мобільного телефону він береться у зміни R. Ставимо сюди R. От. Далі у нас сюди зміна G.
і остання зміна у нас B. Таким чином, значить, ці значення попадають на нашу функцію для нашої стрічки. І потім ми просто їх показуємо. Но треба ще указати, який же номер цього світодіоду. Значить, світодіоди у нас починаються з 0 по 7. І нам бажано, щоб усі вони 8 штук у нас одразу освітилися одним кольором. Вот. І ось в цьому тут от якраз у нас йде таке значить, удобство цієї advanced продвинутої штуки, що ми можемо от тут от поставити нолік. От. І кожен раз одне і те ж число для трьох каналів одразу ми можемо їх покладати. Значить, це ми скопіювали. Це друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Все. Значить, ми тільки повинні тут сказати, що це все для наших різних світлодіодів. Значить, ця функція, вона що? Вона запам'ятає оцей все масив, який ми до нього кидаємо. От. І потім одної функції, воно хлопає, оце все робить. Записуємо це діло. Так. Це наше V4. Гаразд. Тут воно V4? V4. Так. Окей. Ну, зараз почекаємо, в принципі. А, може ми з вами ще спіємо наш той самий датчик температури та вологості. Тишина, хорошо. Так. Так, ну я гадаю, що просто нові бібліотеки під'єднані, і воно тому так довго. Так, ну в принципі я все розповів вам. Да, давайте этот самый, я запис, щоб він не був дуже пішов. Так. Тут у нас так, дуже гарно. Так, що у нас там, значить, з нашою тут? Ага. Так. А запис ви запустили? Так, запустив, все нормально. Все. Так, значить, це у нас гарно. Тепер ми з вами нашу камеру, так, і наше це. Так, ну-ка. І. Ага, значить, наш тормози наш це, як його? Так, а ну далі, що воно? А, ні, не тормози, так. Чомусь щось у нас тут змінилось, але не все. Оце так, да, це цікаво. Так, назад. Алло. Так, є. Тут теж нормально. Так, так, йдемо далі. Ага, все запрацювало. Так, донизу чорний. Ох, як класно. Так, трошки вище. І ще вище. Бачите, колір остається, тільки яскравість піднімається. І донизу. Далі йдемо сюди і будемо піднімати яскравість нашого кольору. Ну і так далі. Блакитний, зрозуміло. Да? І тут білий кольор, по-моєму, так. Да. І білий можна сірий, ага, ні, він червоний. Так, білий у нас немає, білий це у нас треба повинно ці три штуки бути однакові. Такого положення у нас немає. Либо два тих. Бачите, щоб усі були, то есть, білий кольор ми не можемо тут зробити, щоб він був серенький. Тільки от це саме. Значить, червоний. А, ні, от тут білий, от у цьому, да, такі білий є. А трошки, ага, у самому такі вони зробили білий. 255. Опускаємось нижче, червоний повну катушку. Сюди теж червоний. Так, сюди блакитний. Блакитний максимальний. От, от, о, тик-тик, блакитний. 0,8, от тут чистий блакитний. Зрозуміло, да? Ну от і все. Даже цей, бачите, цей колір, він відображається і впливає на наш цей індикатор. Якщо я зроблю максимально білий, то він теж підскочить. Якщо я опущусь донизу, бачите, що коїться. Даже це можна зробити. Значить, що тут можна сказати? Хто бажає підвищити оцінку, що можете ви зробити, шановні? От, ви можете зробити всередині цього, значить, нашого ESP8266, зробити, скажімо так, граничне обчислення. В чому вони полягають? Ви можете от таким чином керувати, значить, закрити, відкрити цей датчик і бачити, як у нас змінилася яскравість. Або у іншому
От. І в залежності від цієї яскравості, ви можете змінювати яскравість цих світлодіодів. Тобто тут у нас закрита, яскравість маленька, темно. І ми можемо ще, ми можемо підвисити яскравість, розумієте, нашу. От. Якщо ми відкрили, то світла у нас достатньо, ми автоматично зменшимо яскравість. Тільки не вручну, а автоматично. От. Таким чином у вас буде алгоритм доповнений, який оце робить. Хто бажає ще більш продвинутися і там зробити більш балів запрацювати, я точно не впевнений, у цьому блінку там є можливість вставляти свій алгоритм. Тобто, що ви посилаєте це значення світлості у хмару, там обробляєте, якщо там число більше та ніж те, то ми посилаємо на нашу лошадь отаке значення. Якщо число менше, ніж на те, на лошадь посилає менше значення, розумієте? От. І тоді що буде відбуватися? Ви будете от, закривати або відкривати, значить, цей наш датчик освітлення, і лошадь буде автоматично у протофазі змінюватися. Тобто, коли у нас темно, отак от, яскравість у нас буде велика. Коли у нас світло, то яскравість буде знижена, розумієте? От. Ну, от просто це буде, це вам, можна це зробити на рівні ESP, можете зробити у хмарі. У хмарі це буде більш оцінка, тому що там треба розібратися. Зрозуміло, це плюсик вашим балам. Так, і ще у нас оцей водачик остався, оцей от, температура та вологість. Давайте я вам покажу, що, як він виглядає, тому що ви з ним не працювали. Значить, пишемо, датчик зветься DHT-11. От. Значить, малюнки, от, і як він виглядає всередині. Виглядає він таким чином. Так. Всередині нього, там є цілий контролер, ще один. У нього два датчика, температура і вологості, з одного боку один, з іншого інший. Там просто, ну, не перевернути, ми не бачимо. Він має всього-навсього три ножки. Живлення, земля і дата. Оця дата всього-навсього одна нога. По цій одній нозі передаються і температура, і вологість. Причому у цифровому вигляді досить точно він працює. От. Значить, для того, щоб з ним працювати, треба передавати на цю ножку і сигнал збросу, і початку вимірювання, і налаштування. І тільки після цього дати команду «давай мені дані», і, він, і потім прийняти в нього ці дані, потім розділити їх між собою. В общем, коротше, одна ножка, і за цього ножка досить складний інтерфейс передачі прийому даних, треба серйозні бібліотеки, і їх треба під'єднати, інакше нічого у нас не вийде. Зрозуміло, да? Тому ми що з вами йдемо? Ми з вами йдемо прямо до нашої, значить, Ардуїнки, і там бачимо, де ж знаходиться цей наш приклад. Приклад такий є, приклади, і там є приклад, який зветься DHT. Значить, де тут у нас це DHT? Так, щось я його не бачу. А, от DHT Sensor Library. І DHT Unified Sensor. Заходимо сюди, і з цього прикладу тягаємо всі наші інсталяції. Значить, от у нас ножка та бібліотеки. Беремо бібліотеки і DHT PIN цю ножку, копіюємо куди. Десь на сам на наш початок після цього таймера. Так, таймер, сенсор, потім у нас піксель. Отут ми нижче поставимо, значить, наш цей датчик температури та вологості. Це ми теж і розділимо. Таким чином, от у нас така красота. Все у нас розділено. Значить, єдине що, щоб не гаяти часу, треба ось що сказати. Бачите, по умовченням, значить, ця бібліотека працює з ножкою 2. Як у нас тут пін з сестричкою працював з ножкою 0. Так і тут, по-моєму, ще з ножкою 2. А що у нас на самому ділі? А у нас у реальності очі відбуваються. Якщо ми зайдемо сюди, то у нас, от бачите, ось як виглядає наш датчик, S в даному, це сигнал. Сигнал у нас попадає на яку ножку? D5. Давайте побачимо D5, що це таке. А D5 це у нас ножка, бачите, 14-та ножка. От. І тому треба нам поставити теж тут 14-ту, інакше не буде працювати. Є, поставили 14-ту. Окей, йдемо далі. Там не такий простий це датчик. Далі що у нас? Потрібно ми поставити отаку от функцію, як тип. Справа в тому, що бібліотека ця працює з трьома видами датчиків. DHT22, 21 і 11. Наш 11. Значить, ми після цього пишемо оцей define. DHT11, так. Інакше, якщо ви помилитеся іншим, то він вам буде там температуру показувати, як на сонці, 5000 градусів, вологість там мінус 50. В общем, якусь муру вам буду показувати. DHT11 правильно буде це робити. Так, йдемо далі. Що у нас там є? Далі у нас є, потім робиться, значить, затримка і робиться наш об'єкт. І все це до сетапу. Тобто це все от прямо тут. Так, ми це з'єднуємо, значить, що таке? Для чого потрібна затримка? Затримка потрібна для чого, що вимірюється вологу і температуру, він досить довго, приблизно 1 секунду, тому треба кожен раз робити цю затримку. Тобто подати команду, зробити затримку, взяти дані. Інакше ми будемо качати з нього якийсь мусор неправильний, недовимірюваний і так далі. От. Далі йдемо, що там у нас є. Ні, це не те, це от тут, от воно. І після цього саме головне, в сетапі, значить, тут стається швидкість 9600, нам це не підходить.
наш ESP працює тут в даному випадку на 115-200. Значить, ми це не чіпаємо. А ось далі запуск нашого датчика, бачите, DHT Begin, це запуск. І все, що йде нижче, це ініціалізація цього датчика, оце ми беремо собі, значить, до себе. Ой, що я зробив? Я правильно зробив? Так, ще раз, я на те натиснув. Так, вибачте. Так. Так, швидко, трошки полегше. Так, от воно, DHT Begin. Ага. Правильно. Права кнопка, копіювати. Значить, і куди ми це йому? В сетап повинні поставити. Значить, йдемо до нашого сетапа, і акуратно у сетапі, у кінці, де тут, от он наш сетап, бачите, у кінці сетапа, після всього цього, ми ставимо наш, значить, датчик. От, і розділяємо цей датчик отакою от лінією, щоб ми зрозуміли, де воно що. Ну, приблизно хоча б. Так, отак воно. О, отак, це наш датчик. Так, дуже гарно. Значить, бачите, що тут робиться у сетапі, він може з цього датчика витягує там ім'я його, як він, цей датчик знає своє ім'я, яка в нього точність, коротше, паспортні дані, все супер, він це робить. От. Но поки що це не дані температури вологості, це просто налаштування. І тільки після цього є досить велика така штука у лупі. У лупі, от вона тут є, тут він що, він робить що? Він робить затримку спочатку, а потім він, значить, робить оце вимірювання. Оце все з лупа ми повинні з вами взяти і теж всунути в наш луп. Так, от воно робить затримку, права кнопка, скопіювати і кладемо в наш луп. От он наш луп. Значить, у нашому лупі ми тільки по кільцю ми зчитуємо що? Ми зчитуємо, значить, наш аналоговий датчик, а світлості кидаємо у наше, значить, у наш сенсор на мобільному телефоні. А тут ми будемо зчитувати що? Ми будемо зчитувати нашу температуру і вологість. Так, все у нас гарно. От. Но ця температура і вологість, куди вона тут, у цьому коді потрапляє? Вона потрапляє просто у наш, значить, у цей у консольку. За допомогою функції Serial Print.lm. От вона таким чином передається. А нам що треба? На телефон передавати. Тому для телефона ми повинні що? Ми повинні поставити значить, дві наші таких от окошечка, і оці окошечки ми повинні видавати у одне окошечко температуру, у другу вологість. Заходимо у конструктор, тут у нас є таке вільне пусте місце, бачите, тут зверху. І ми можемо сюди ці два окошка, я гадаю, що вони влізуть. Значить, натискаємо на цю штучку, і де наші там окошки, індикатори, от вони, дисплеї, бачите? І, наприклад, оце дисплей, лейбл дисплей, ми сюди, от бачите, він сюди і засунувся. А ну, якщо його вище підняти, він підніметься? Ага, не піднімається, вона. Так. Так, ну ладно, вибираємо стрім, який там наш стрім. Останній, V4, ага, значить V5 і V6, це буде до нас стрім, V5 і V6. Так, вибачте, можна його вище підняти, а? Невже його, а ну так, а ну, ага. А, знаєте що, можна його вище підняти, якщо ми отак от зробимо. Так, ну-ка, а ну, а треба натиснути, ну-ка. Ладно, не вдається, так, слідуючий. Так, слідуючий, що в нас там було, оце наш labeled value. А, от він якраз туди і поставився. Тискаємо і переміщуємо так от таким чином. Ну, де ти там, господі? Стався на місці. Так, значить, давайте ми напишемо, що це таке, тому що тут нічого не видно. Навіть якщо ми отак от зробимо, взагалі пусто, ніби нічого не видно. Це нам не підходить. Ми повинні написати і поставити канали. Значить, які там канали у нас? Значить, залишився у нас канал V5 і V6. Значить, поставимо тут канал V5. Вибираємо DataStream V5. V3, V4. Добавляємо. Канал V5, бачите, він автоматично. Integer у нас тільки чисто, це нам підходить. Ставимо галочку, все нормально. У дизайн заходимо і пишемо, що це у нас V5. Так, що це у нас V5. V5, і це у нас що? І це у нас, ну, наприклад, буде температура. Так. Температура. Ставимо галочку і закриваємо. І тут, ага, бачите, V5 не помістилося. Ну, бог з ним, ладно. Це у нас буде V6. Добавляємо DataStream. Так, зрозумів, критній V6. Він автоматично V6. Це у нас тут підходить. Ставимо галочку. Далі що? Дизайн. Пишемо, що це у нас V6. Так, V6, пробіли, пишемо, що це у нас humidity. Humidity – це у нас вологість. Humidity. Отак от. Humid. О. Так, сюди. І закриваємо це діло. Так, V6, humid. Ага, тут влезло. Ну, нехай так буде. Так, значить, два канали. V5 і V6. Значить, тут ми що повинні? Значить, це у нас що? Температура на канал V5. Супер.
А ми ж вже з вами все знаємо. Як посилати у нас наші железяки на мобільний телефон? За допомогою такої простої функції. Беремо цю функцію, копіюємо, і після того, як отут от ми посилаємо принт, ми посилаємо. Так, який канал, я вже забувся, вся температура. П'ятий канал, і п'ятий канал, пишемо, що тут п'ятий. І де змінний у нас немає, але у нас є функція, яка зветься Event Temperature. У цю Event Temperature ми посилаємо наш мобільний телефон. Зрозуміли, да? Так. Потім ми беремо це, можемо це скопіювати, і далі ми передаємо нашу Humidity. Це Error Humidity, а тут Error Temperature. Нам не треба це передавати. Нам отут от передається цей Humidity. Стикаємо тут і пишемо, що це шостий у нас канал. І тільки от функція інша. Event Relative Humidity. Так. І копіємо, передаємо. А здесь теж. Що? Здесь теж. Да, і здесь теж, да, Humidity. І в телефон іде цей Humidity. Окей, запускаємо це діло. І зараз ми побачимо, як це у нас на телефоні. Ми з вами не встигли тільки дисплей зробити. Значить, 222 лабораторна, там є дисплей. І на слідуючому тижні там буде теж лабораторні, я з ними теж дисплей обов'язково, тому ви його знайдете. Окей, це в записі вже, да. У вас да. Тобто час піджимає, ми розуміємо. Так, час піджимає. Якщо б у нас було, ми б спокійно все спіли. Звісно, ми розуміємо. Все нормально. А дисплей... Якщо є записи, то тим більше можна глянути буде. Так, да, да. Там буквально 10 хвилин у кінці оцих от, значить, груп, там прямо цей дисплей описан. Там цікаво. 10, ну просто це він не обов'язково. Ну там може хтось розбереться там те, що у нас відбулося, не більш аніж 5 символів можна передати. Тобто така от коротка стрічка. Тобто там нормальну смс-ку не передаш. Ну щось типу «Hello, привіт», там воно передається. От, в общем, там можна з цим погратися. Тобто, в принципі, да, може таким чином передавати смс-ку по інтернету. Ну, це вже ж на інтернет річ. Не на телефон, а на інтернет річ. Такий от гаджет зробити. Приймальний гаджет. От. Так. Запис тоді я, давайте паузу зроблю, щось він знову. Прогрузився, так. Пошло, так. Ну-ка, давай. Ну, це таке обманчиво, він може там до кінця, а потім ще. Так, знаю. Значить, якщо там буде черга дуже велика, я ще третій ноутбук підключу і там зроблю, розділю, тому що на цьому стенді там працює з STM32 і ви IoT, тому ну, може бути накладання. Особливо останні дні я ще один ноутбук підключу і там може бути змінена. Ну, я там напишу усі групи, що три стенди, щоб це було роздільно. Так. Ага, окей, так, і що цікаво, що воно ж нам піддає оці все діла, не треба зберігати, воно нам все подає в консольку. Бачите, він прямо нам показує температуру і вологість, навіть 6 тих самих, господі, відсотків. Я зараз ртом на неї подишу своїм вологим повітрям, і ми побачимо, що це зміниться, ця штука. От зараз я вам... О. І бачите, вона тут, ну якщо у роту засунути, там під 95 буде. Ну, розуміємо, во і змінюється. Так, змінюється. Значить, якщо ми повернемося назад, бачите, ага. А тут? Тут не помістилося, зараз, зараз ми нарвали. Ну, треба що зробити? Треба от це понизити сюди, донизу. Ага. Це опустимо так от сюди, тут ми ще роздвинемо. Ой, подождіть, так. Так. Ага, та йолки-палки, ага. Як це ж зробити? Во. О. І... О! Во, красота. Так, шикарно. Назад. Во, ну. Вот другий, значить, наш датчик вже працює. Ну, шановні, в принципі, все за. Ой, стоп, а я тут зняв. Фух, я зняв, я не забув. Так. Так, шановні, все нормально. Значить, будь ласка, варіанти в цілу кучу, тільки дисплей. На ваше бажання, все я вам розповів, як робити. Тому, якщо питань немає, то тоді... Не будемо вас задерживати, большое вам спасибо. Да, дуже вам дякую, до побачення, гарного вам дня. Все найлучше. Да, спасибо до огромное. Побачення. Дякую за пару, до побачення. До побачення. Є питання, якщо... Ну, я ще не купив собі ще одну брадборд. Кстати, як узнати, що брадборди самі, ну, оці маркетні плати сумістимі? Ну, склеїться. Ви маєте на увазі, що ви купили бредбот, і ця штука широка була, і неможливо було підключитися, да? Бо це з вами... Ну дивіться, в мене є зараз маркерна плата на 830 точок, я хочу взяти ще одну. Ну подумаю,
якщо без цього лабораторного не зробити мені. То як узнати, чи ці 830? Ширина у них усіх однакова, тільки для нас змінюється, розумієте? Ширина однакова. Можна просто фотографію знайти, порахувати ці точки. Відстань між точками 2,5 мм. Стандартний... А, вони скрізь однаково? Так, да, да. Це шах 2,54 мм, це стандарт у електроніці, тому там все однаково. Да, да. Тільки кількість цих дирочок, підрахуйте скільки дирочок і все. А, можна трошечки зменшити кількість актуаторів? Просто я не знаю, чи купляти мені ще одну маркетну плату і робити два актуатора. Ну, актуатор може бути світлодіод, це актуатор і все. Ну, так, в мене просто не хватить місця. А, на цій те саме? Ну, на проводах можете підвісити, ну що я можу... А й проводів в мене так-то таких нема. Ладно, да. Тоді прийдеться купити. Ну, а, знаєте що, один актуатор у нас є, одна лампочка у нас є прямо на самій платі. Це один актуатор, розумієте? Ще один підключити, буде два. І один сенсор якийсь там, і все. Ну а для вас, якщо у вас ніяк, ну зробити так, як ви можете, я вам все одно поставлю гарну оцінку. Напишіть, що у вас, ви пишете, у вас реальна робота, вот, і тому кількість балів така, як за звичайну роботу. І все, Марина Васильівна, напишіть, хто у вас там перевіряє, що Сергій Борисович іменно вам особисто розрішив зробити так, щоб це вам поставило нормальну оцінку за лабораторну. Вот. Добре, зрозумів. Да. Дякую. Да, дякую, до побачення, да. До побачення. До побачення.